Розлука на 20 місяців. Прикордонниця Аліна Паніна, яка після оборони Маріуполя провела майже півроку у російському полоні, дочекалася з російських катівень свого коханого. Ілля Музика до рук окупантів потрапив після тривалих боїв у Маріуполі з металургійного комбінату Ілліча. По тому про бійця не було жодної звістки, і лише 3 січня його разом з іншими українськими бранцями повернули додому. Нашій Христині Гашенко вдалося поспілкуватися із захисником. Слава Україні! Третього січня із російського полону вдалося повернути 230 українців. Це найбільший обмін від початку Великої війни. Бійці ЗСУ, Нацгвардії, Нацполіції та прикордонники. Серед них і 29-річний Ілля Музика. В одній із українських лікарень його зустрічає кохана Аліна Паніна, яка також боронила Маріуполь. Були думки про те, що його нема в живих, тому що ні звістки, ніхто його не бачив, де він, як він, що він. Ілля в руки окупантів потрапив під час оборони Маріуполя. Після запеклих боїв 10 квітня Ілля та ще понад 1500 українських захисників покинули розтрощені ворогом мури металургійного комбінату імені Ілліча та вийшли в полон. Тоді Аліна свого коханого бачила востаннє. Дівчина разом з іншими прикордонниками проривалися на металургійний завод «Азовсталь». У нас були дві собачки з собою, і одну тримала я, а другу він тримав свою, ну, собаку. Він віддав повідок з собачкою мені і сказав: «Я тебе люблю, ти сильна, ти справишся». Іллю та ще майже 200 українських захисників через кілька днів росіяни літаком, а потім автобусом відправили в СІЗО міста Галич Костромської області. Це за 1700 кілометрів від України. З наступного дня почалися у нас допити. Нас вдали допити, допитували, випитували нас різну інформацію. Що ми бачили, що ми робили, які були вказівки, які були позиції, де, що, як, коли. До українських полонених росіяни ставилися по-різному, каже Ілля. Відношення було дуже ненависть, відношення. Дуже погане, вони просто не люблять нас як націю, як народ. Як вони не можуть зрозуміти, що хтось може жити краще, ніж вони. Про росіян захисник розповідати не хоче. Каже, психологічно важко згадувати і переживає за тих, хто досі в полоні. Це такі моменти, що я б не хотів просто про них там розказувати, там згадувати. Але ну було по-різному, різне було відношення. Противник, їхня сторона слідкує за нашими соцмережами, і вони дуже багато чого бачать, дуже багато чого чують. І після того всі близькі, які знаходяться нам, там хлопці, побратими, дівчата, після того вони, ну, до них відміняється відношення. За 20 місяців полону Ілля схуд на 18 кілограмів. Вони просто давали тобі 3 хвилини. І не залежить від того, чи воно гаряче, чи воно холодне. Ти мусиш то все в себе бігом вкинути. Аліна після Маріуполя провела 5 місяців в російській колонії в Оленівці. Хлопці деякі, дівчата їли дощових черв'яків, тому що це смак інший. Ну, розумієте, якщо ти дуже довго в одній колонії, в них їжа не міняється, і в них одне те ж саме. І тобі вже воно просто надоїдає. Були моменти, що і по камері мишу ловили, і мишу їли сиру. Поки перебували в застінках, жодної інформації з вільного світу до них не доходило, розповідає Ілля. Ні телефонів, ніякої інформації, ні новин, ні телевізорів. Ми просто були закриті в камерах, просто сиділи, читали книжки, сиділи, стояли, ходили по камері. Нам вони нічого не розказували, тобто, ну, взагалі. Аліна та Ілля кажуть, хоча і були в різних місцях утримання, методи тиску росіяни застосовували однакові. Дивіться, вас не забирають от місяць, другий, третій. От бачите, ви нікому не потрібні. Наче ви будете тут в тих колоніях не знати скільки часу. Вас каже, можуть там обміняти сьогодні, можуть там обміняти завтра, через, може, там, 10. Через 10 років. І ми, коли чули фразу 10 років, і пробудучи вже там майже 2 роки, ми розуміємо, що це, ну, ми, будучи там, не знаючи нічого, ми розуміли, що це, ну, що це дійсно, що це може бути.
попри намагання зламати, надія повернутися додому не покидала українських захисників. Із СІЗО, де тримали Іллю, росіяни таки вивезли майже 300 українців. До останньої хвилини бійці боялися, що обмін може і не відбутися. Я вже впевнився в тому, так можна сказати, на 100%, коли відкрилися двері автобуса і зайшов наш працівник. І він сказав нам: «Добрий вечір, хлопці, вітаю вас в Україні». Ну і все, і там почались емоції такі, що ну це не передати словами, ми були раді, звичайно. Сьогодні Ілля Музика у відпустці, попереду реабілітація. Головне, каже боєць, він на своїй землі і рідний дім допоможе швидше відновитися. З вірою в перемогу. Христина Ашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.